Виставка фоторобіт Михайла Лукача «Надвірна з глибини віків», яка відкрилась у музеї історії Надвірнянщини 20 серпня, охоплює всі етапи історії міста Надвірної, часів Речі Посполитої, Австро-Угорщини, Польщі, так званої радянської доби і незалежної України. Причому пан Михайло Лукач зробив порівняльний вигляд будинків, підприємств, вулиць Надвірної, австрійських, польських, радянських часів і часу сучасного. І слід сказати, Надвірна часів Незалежної України по красі абсолютно перевершує всі епохи. Українці перевершили і австрійців, і поляків, і радянську архітектуру. Це навіть нема що порівнювати. Перш хочу подякувати всім, які сьогодні прибули на цю виставку. Виставка дійсно перший раз, напевно, не тільки в місті Надвірна, а й по області виставлена, бо із де-то 78-9 року іде збірка цих матеріалів. У мене це все є в особистому альбомі, оригінали, копії. Я їздив багато разів по заграниці. Саме більше це Польща, які і мають ці матеріали. І мені вдалося одного разу зустрітись ще живим першим директором Тартаку водяного, який там зараз показано, подивитися, який знаходився на річці Бистриця, де в нас зараз говорить дамба. Це був Бідінський, така його фамілія. Зараз квартира його лишилась, там проживає Борняк, теж перший заступник по лісоексплуатації і по лісокомбінаті вже на пенсії, 96-й рік причому. І він теж то підтвердив, що то хата його. І я взяв у нього декілька листівок і зробив копію. Бо, на жаль, оригінали дуже трудно взяти, бо кожна держава тримає для себе. Польща перша чергова, бо мені в багатьх державах я побував, а то десь 10-12 держав. Я особисто ходив по музеях. Дозвіл дали тільки в Кракові з допомогою це Майя Кухович, яка була президент Асоціації українсько-польської діаспори, Адам Кахер. Це навіть взято з цього копія оригіналу грамоти Пнівського замку і Пнівського Надвірнянського повіту, але це фотографічна копія. І так я в честь Дня Незалежності, а також в честь скоро мені 60 років, я так собі подумав, що потрібно так і зробити в Надвірні таку виставку фотографічну. Я взяв, підняв так матеріали, бо є багато матеріалів і в оригіналі, в документації, якщо засвідчують про Надвірну. І думаю, що прийде такий час, віддрукує то, бо воно є понад 250 фотографій. От наш є мер, він цим заохочений, голова районної ради. Я не кажу, що Надвірна немає книжок. Є. Але таких книжок в даний момент нема. Задаємо, так як я тут частково поставив, від Австрії, Польща, Союз нерушимий і тепер Україна. І тут багато виставлено цих фотографій. На жаль, ми не можемо всі показати і розмістити. Там ще багато лишилось, бо з паном Уляном і тут з працівниками музею дивилися. Але щоб все виложити, маленьке приміщення. Надію, що прийде той час, що у нас будуть дійсно кімнати якісь галереї, то не тільки моя, бо є у нас багато митців, художників, фотоаматорів, і буде виложено в цілому стилі, а можливо десь нардозволено в міській раді, там ремонт зробили, але для цього, щоб поставити цю свою історію, дійсно треба зробити якісь стелажі, щоб вона не була на стінах, бо тут ми собі так поставили, як можемо. Ну, ще хочу що сказати. Тут прийдеться, тут не тільки, тут є про Надвірну книжки, які мені багато авторів подарувало, в тому числі мер наш. Є фотоапаратура частково, ну не вся, бо мене їх дуже багато є. І одноцінно, що є там гроші, які ходили на Україні і Надвірні. Бо за ті гроші, якби був виставив в 30-му, а ще й в 56-му році, то була б воркота і кранда. А я не хочу це згадувати, бо з моєї родини там теж дехто побував. І так частково я там взяв той другий стенд, то там порівнюючи, що саме головне, це ратуша в центрі міста. Ратуша була в 30-му році, вона запалювалася, освічення надвірні було газове.
Освітяк, якщо пан Володимир був в Вроцлаві, то бачив. Уже там 39-му році, там вже йде електрика і там за Союзу так само. Тут далі вже показано в теперішньому стилі, правда, це теж Австрія, який то замок був, як зараз. Зараз показано, тут бачите, центр міста, це зараз прокуратура там. І тут показано, як воно виглядало. Магазин Свища, магазин Ольга. Саме цінне, ця фотографія, бо її вже ніде немає, 902 рік, надвірна, яка згоріла. От ціна її. Я так порівняв трошки з теперішніми. Ну і так далі, тут вже будете йти дивитись. Міський районок, як виглядав. Надвірна свято повітове, це на Австрія. Магазин, вулиця 1 Мая, то є зараз вулиця Мазепи. Щось не знаю, що, бо свідуча вже пішла 3 Мая. То 3 Мая означає, що вже Польща була. І так далі. Там є презентація, взяв цю поставу фотографію порівняючи з міською радою. Там була зустріч, ми так вичитали і перевели, що то є подарок у міській раді колишній тому повітове, якоїсь техніки, напевно, і зброя, бо на тім полу. Кінної гармати, так, передано двірні. Далі йде вулиця Станіславська вже називається, це та сама вулиця Мазепи. Вулиця Колійова, надвірна Тартак, що я говорив. Це взято з архіву, є доказано, якщо потрібно. Я що зробив рядом кольорову фотографію, показав, що лишилось з тої води. Небожчик той дідо розказував, що по цьому Тартаку плавали водяні кораблі парові. Каже, ранком з Бистриці сюди перекочували ліс, в надвірні спускали шлюзами, глибина води була 8-10 метрів. Вона плила, каже, то де, не було де тепер озеро, то все було затоплено. В даний момент, ви бачите, що ще лишило? Струя води. Тартак надвірнянський, 38-й рік є. Я ще працював, це, пам'ятаю, теж з Польщі копія фотографії зроблена. Ну, які працівники. От показана гора Городище, яка вода була в 1908 році. Бачите, іде вода йшла. То море свого роду. І так далі показано в тому стилі місто, як воно виглядало, вокзал желізнодорожний, Австрія, Польща. Далі переходимо, я що порівняв, з Кидманявським, бо церква надвірнянська стара, яка була перенесена вже третя, бо перша це згоріла за Австрії по місті, бо вона відповідала так само, як з Кидманявському зараз ця церква. Бачите стару і бачимо зараз нову. Задов про костьол, бо костьол саме старший по історії Надвірнянщини. Ну і трошки місто. Місто ми все кольори не виставили, бо немає де його. І не вистачає тих рамок. Але з часом ми зробимо, як колись повністю відповідати і всі дублікати, і як надвірна теперішна. Вона буде так. Ну і по тій стороні йде вже замок в центрі у нас. Теж велика цінність є. На жаль, він мало збережений, але я думаю, що колись він так і воскресне ще раз. Бо є дійсно маса тих туристів, які приїжджають, любуються тим краєм. Он зверху фотографія є, заряд лісів скарбів, це бувший парк, 906-8 рік надвірна. То було тоді повід надвірнянського лісництва, не лісництва, а лісопунктів. То я порівняв так частково парком поставив. Ну там бачимо вже далі. Замок Пнівський, в теперішньому стилі, рицарі, які колись були на цьому замку, порівняли. Ну і далі переходимо, це, хто хоче, бажає, то тут є, подивитися, книжки про надвірну. Багато їх є, я не всі виставив, авторів є багато, і Максимівки, ну не можу всіх перегадати, Гандзюка, особисто у мене був Гандзюк вдома, ми брали, і в цій книжці є багато, згадував і згадав про нас, і про надвірну. І хотів би ще сказати, закінчуючи таку коротку розмову, що прийде той час, якщо ми це не збережемо, то ніхто не буде знати, звідки та надвірна, і де воно є. Тому я вирішив то трохи відновити, показати, і думаю, що пан мер доповнить, голова районної ради
підтримує і каже, що ще саме випустимо все ж книжку «Від лінія віків», так називається, від Австрії до тепер. Австрія, Польща, Союз нерушимий, як я ще раз говорив, і наша Україна. Виставка Михайла Лукача «Надвірна з глибини віків» унікальна. На урочисте відкриття виставки прибули представники різних поколінь. Було чимало і надвірнянців поважного віку, які реально пам'ятають надвірну стару. І слід сказати, нинішнє місто – це тонка єдність історії і сучасності. Цю виставку пан Михайло десь готував довший період часу. Радився, як зробити. Було навіть бачення, і думаю, ми цю мету досягнемо, коли у відремонтованому фоє пам'ятки архітектури Надвірнянської міської ради ми зможемо зробити постійні стенди, які зможуть відображати історію нашого міста. Адже хто не знає історію, хто не знає свого минулого, не вартує свого майбутнього. Хотів би подякувати присутнім, бо навіть з присутніх людей зразу зрозуміло, хто допомагав пану Михайлу. Приємно, що люди сьогодні хочуть внести ту лепту і прикластися для того, щоб надвірна у світлинах, надвірна у фото, надвірна у тій пам'яті, яка нас сьогодні тримає, рухає і творить ту історію, це є основа любої нації. Тому котре хочу подякувати пану Михайлу, подякувати відповідно людям, які приклалися, бо зразу видно, хто приклався, і хочу віддати належне, що дуже добре, що на території міста району є такі поважні люди. Що хочу сказати про світлини? Дуже вдало підібрано поєднання, як було 3 століття тому, як було початок 20 століття, як є сьогодення. Навіть віддаючи належне, за останніх 50-60 років надвірна докорінно змінилася. Особливо за роки незалежності. Якщо взяти ті перші фотографії, як все розпочиналося, замок Коропатви 16 століття, і сьогодні, коли ми стоїмо перед Дня міста, місто, перша згадка 1589 рік, то Надвірнянський замок, перша згадка йде, можливо, іще до надання надвірні Магдебурзького права. Це початок 17 століття, а це, можливо, і кінець 16 століття, і початок 16 століття. Магдебурзьке право – це 1601 рік. Що хочу сказати по світлинах? По світлинах, дійсно, тут не всі світлини, які є сьогодні в тих людей, які збирають також історію нашого міста. Бо, повірте, дуже приємно, коли на території міста і району є дуже багато людей, які по краплинках, по крупинках збирають історію нашого міста і району. В різні епохи, в різні часи, в різні періоди. І я думаю, що нам сьогодні потрібно якомога більше змобілізувати цих людей, щоб вони не тримали для власного використання, а тримали для тих людей, які, можливо, не бачили їх, і для творення тої самої історії, яку через ці світлини і фотографії ми їх відкриємо. У світлинах також відображено дуже багато таких документальних творів. Наприклад, пан Михайло, я думав, що він зупиниться на тому куті, де є перший генеральний план нашого міста. Коли більша частина міста, це біля 6 тисяч, в центральній частині міста проживало євреїв. Далі, там є генеральний план за Польської унії, надвірна вище, де є також збережені пам'ятки архітектури. Розуміючи, що вже тоді було, планувалося чисто планування вулиць, павутини вулиць, які дають можливість підтверджувати статус нашого міста. Рухаючи по пам'ятці архітектури і просвіті, які будували наші прадіди, то скажу, що вона збережена, можливо, і сьогодні перебуває за допомогою новітніх будівельних технологій у кращому стані. Рухаючи далі, Пнівський замок, не хочу повторюватися, в цьому році ми станемо свідками настільки повноцінного відтворення реставрації, скільки консервації, і для того, щоб ми могли через державні і обласні програми, бо виграний проєкт міською радою відновлення замку Коропатвів, Пнівської святині, орієнтовною вартістю біля 900 тисяч. В цьому році ми будемо в межах цих коштів бюджетних призначень, плюс до того буде допомагати Державне управління лісового господарства, також різними силами будемо старатися допомагати, і щоб вона сьогодні в такому стані, також приймаючи туристів, мала свою неповторність.
Рухаючи далі, 1913-14 рік, це передень Першої світової війни, пам'ятка архітектури, міська ратуша. Хочу сказати, бо тут міська ратуша є в різних площинах, є тільки що у світлинах біля чотирьох видозмін Надвірнянської ратуші. Надвірнянська ратуша 14-го року, 28-го, 30-го. Я говорю за, вже не говорю за незалежну Україну, де вона практично сьогодні десь здобула те, що вже вважається не тільки пам'яткою архітектури, а дали то друге життя, яке зроблено в час підготовки міста до Гуцульського фестивалю і за допомогою бюджету міста району. Центральна частина міста, ви бачите, тут де будинок прокуратури, зверху також вдало, бо збережена основа цих будівель, і зрозуміло, що вид на гору Потоки над Богородчанським мостом десь нас дає можливість ситуативно побачити цю місцину. Ну і відома постать на двірні, яка народилася, яка жила, творила, яка вела активну громадську діяльність, це помешкання і заклад торгівлі Свища. До речі, людина похована в надвірні. Є бачення відновити, відтворити могилу його, бо розуміючи, що могила в такому стані, що сьогодні треба дбати і за стан тої могили, і за стан тих речей, які ми зобов'язані це робити. Відтворення, бачите, як воно практично сьогодні, воно також потребує ремонту. Знаєте, що було в останніх 20-30 років, це Надвірнянський суд. На першому поверсі є приватне приміщення. Будемо старатися, щоб спільними зусиллями реставрувати, як інші пам'ятки архітектури. Зараз відновлюємо спільними зусиллями Укрпочта. Бачите, приміщення по вулиці на розі перехресті вулиці Мазепи і княгині Ольги. Також десь нам вдалося, власників і власником даного приміщення є Державне управління Укрпочти. Вдалося їх переконати. Біля 3 років вели ми переговори з державним управлінням, щоб вони могли закласти ресурс для її відновлення. Ви бачите, що в цьому році найближчий період буде завершено роботи, також збережено, розуміючи, що також він має свою цінність і неповторність. Центральна частина міста є вдалі. Планування і розробки саме центральної частини міста, коли відкривався і був забудований у вигляді цілого ансамблю пам'ятки центральної частини міста, це пам'ятник Тарасу Шевченка і Майдан Шевченка, як можна сказати сьогодні, як збережений ансамбль центральної частини міста разом з музеєм історії Надвірнянщини, гарно видно з висоти пташиного польоту, як це воно вдало підібрано. Ну, центральна вулиця, міський ринок, неповторна вже 28-й рік змінена ратуша. І я думаю, що і тут надвірна, тепер надвірна в той час Австро-Угорщини, і переходимо плавно до вулиці Станіславської, вулиці Мазепи. Ми, коли проводимо дуже багато будівельних робіт, великі об'єми, то дуже багато прислуховуємося і зустрічаємося з тими людьми, які пам'ятають, в якому первинному стані була вулиця Мазепи нинішня. По ті часи це вулиця 1 мая. Вулиця вся була встелена дорожньою бруківкою, гранітною дорожньою бруківкою. У мене окремі частини цієї бруківки збережені у міській раді, орієнтовно товщиною від 12 до 18 сантиметрів. Так сталося, що на території заводу був на території міста був НПЗ, виробляли гудронну речовину, виробляли асфальт. І коли тянули в 60-х роках каналізаційний колектор по центральній вулиці, взяли, розкопавши, не відтворивши, все закатали в асфальт. Розуміючи, що ми не можемо сьогодні її відновити в такому стані, але я думаю, то, що ми проводимо роботи за допомогою дорожньої бруківки, говорить про те, що, я думаю, ми ще станемо свідками, де певна кількість доріг з бруківки буде переважати той об'єм робіт, який робили наші діди і прадіди, і буде мати той неповторний, автентичний вигляд. Вулиця Мазепи, музична дитяча Надвірнянська музична школа, також гарне поєднання. До речі, ця фотографія, ця вона дуже добре, можна провести паралелі в історії. Ракурс вдало її взяти. Ну, і це пам'ятка архітектури міського значення ратуша, де спокон віків засідав місцевий уряд. Передачі кінної гармати
місцевій владі, це 1913 відомо, або 1900, моя думка, це напередодні Першої світової війни. Вулиця Мазепи, тут поворот до спорткомплексу, вулиця Шевченка, колишня Кулійова, де сестри-монахині, слідуючи примищення. Ну, це наш перший шпиталь і все решта. Я думаю, що це тут, де знаходився пологовий будинок. Тут і немає ще декілька фотографій, які пов'язують з нашою освітою. Особливо вечірня школа і школа номер один. Ви знаєте, що через місто, місто розрізає на дві частини потічок Підзамча. То саме біля першої школи потічок Підзамча є така фотографія. Не знаю, може я не побачив. Можливо, тут нема. Також перша частина середньої школи номер один. Бо потім було під час радянської епохи вона добудована. Ну, чим славилось це тартак, надвірна великий тартак був. Тут немає першої рафінерії, яку побудував італієць Кварцо у 1901 році. Немає фотографій по вулиці Панаса Мирного, бо надвірна завжди славилась нафтопромислом. Гора, городище, якраз то, що сказав пан Михайло, об'єми річки Бистриці Надвірнянської, яка давала можливість робити ті господарські справи. Ну і фотографії відомих постатей. Пан Михайло зберіг родинні світлини. Ну, не хочу, бо це виставка пана Михайла, не моя виставка. Але десь ці фотографії мені говорять про те, що ми маємо пам'ятати і завжди прикладатися крок за кроком для того, щоб хто чим може. Хто рамкою, хто світлиною, хто відео, бо на території міста дуже багато є аматорських, професійних. Сьогодні майстрів і майстринь, які через відео, які тут присутні, через фото, залишають за нами той спадок, ту пам'ять, яка нас і наші майбутні покоління будуть рухати вперед. Бо ми, можливо, і завинили ми перед майбутнім поколінням, бо ми маємо залишити за собою той безцінний скарб, багаж, для того, щоб вони могли цим скористатися і також в декілька разів збільшувати, пам'ятаючи про свою історію. Хочу подякувати пану Михайлу, присутнім всім. Можливо, ця виставка ще продовжить у в інших приміщеннях, а історія Надвірнянщини бажаю, щоб відвідувачі було набагато більше, ніж експонатів. І ми плавно рухалися, і саме основне, що ми це робили з любов'ю і з великою жагою любові і патріотизму до рідної землі. Бо ми всі тут тимчасові. Напередодні Дня Незалежності України виставка Михайла Лукача «Надвірна з глибини віків» вселяє світлий оптимізм у нинішнє покоління надвірнянців, які і будують нинішнє європейське місто. Виставка працюватиме до 26 серпня.